Привіт, двоколісні друзі, це Влад на Yamaha Fazer. А мене ви, мабуть, вже знаєте, я Олексій, і у мене Suzuki Hayabusa. Великолепний мотоцикл для таких подорожей, в яку ми зараз збираємося летіти, так як Влад і так як я. Ну що, ви вже побачили, що без рук ми їздити вміємо, а тепер давайте розкажу, куди ж ми так летимо. А їдемо ми в Житомирську область подивитися на будиночок рибака, ну і заїхати ще в замок Терещенків. Куди ти поїхав, дурачок, ну куди ти поїхав, блін, дальняк це ж не спринт, це марафон більше, і так, ну, ризикувати немає смислу. Майже. Ну, блін, а що мені робити? Ладно, не повторюйте такі штуки ніколи. Так от, куди ми їдемо в Житомирську область? З мого гаражу туди приблизно 190 кілометрів, і зараз субота, ранок, ми плануємо туди і назад з'їздити за півдня. Чого ми взагалі з Києва поперлися аж в Житомирську область, 190 км туди і назад? А ще там треба трошки поїздити, бо ми ще хочемо заїхати в замок Терещенків, чи маєток Терещенків. Та коротше, бо більшість дороги буде пролягати по такому асфальту. Просто їдеш собі, чилиш. У мене, типа, спорттурист, у Влада, Yamaha Fazer, класичний спорттурист. Ну от якраз в цьому дальничку ми і подивимось, чий мотоцикл більше підходить для таких дальніх подорожей по ідеальній дорозі. Погнали! Wanna be the greatest. Everybody on their fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown. Get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that... Житомирська траса – це прикольна дорога. Дві полоси в одну сторону, відбійничок. Так, в першій полосі є трошки латки, але друга більш-менш нормальна, і мотоцикл їде рівненько, його майже не ковбаса. Гарна дорога. Гарна, крім отаких от місць, де видно, куди дісталася рука чи ця лапа орків, волосата поганюща. Вже немає сил терпіти, коли ми вже виженемо цих уродів з нашої землі і відбудуємо все. Я вірю, що це рано чи пізно станеться. Щодо швидкості, на якій ми їдемо по цій трасі, то це приблизно 140 км на годину, ну 130-140. Для Хаябуси це 4000 обертів приблизно, при цьому, як я вже казав в огляді, тебе не здуває цим вітром, вібрацій від двигуна майже ніяких немає, прям їхати в кайф. Ну і у Фазера так само, це швидкість крейсерська, можна сказати, з нормальною приємною вібрацією двигуна, це приблизно там 5-6 тисяч обертів на шостій передачі, так само їхати в кайф дуже-дуже комфортно. Але так, признаюсь чесно, іноді так їхати скучно і хочеться трошки піднавалить, бо ззаду нас вже щимлять, хтось хоче обігнати. Ну що ж, пропустимо чи що, бо довго їхати на такій великій швидкості, це звичайно не дуже комфортно в такому дальничку. Так, якщо ви там виїхали і просто 50 км туди, 50 назад, можна прострілити. Але, як я вже казав, дальничок – це не спринт, це марафон. І вам треба економити свої сили, щоб вистачило на дорогу туди і на дорогу назад. Ну і що я кажу? Їдеш 140 і по трасі все одно тебе обганяють. То одна машина, то друга. Скільки ж цікаво вони їдуть і куди цікаво вони їдуть з такою швидкістю. Не бережуть двигуни, мабуть. Ну а ми вже трошки навіть підвтомилися. Хочеться розім'яти ручки-ножки. Ну і їхати далі. О, їхати ще трошки і їхати. Все ж таки, ну, Хаябуса не класичний спорт-турист, тому спинка трошки затікає. Головне робити розминочку ще до того, як воно затерпне і перестане взагалі працювати. Що вона його сказала? На трасі їдемо.
Чувак такий на Фабії, блін, дивись, пішов, ну, блядь, там мотор щас вийде, блін, куди ти не знаєш, блін. Було таке, да. Так, ну що, зробили маленьку заправочку, заправили і себе кавою, і заправили бензинчиком наших коней. До тієї заправочки з дому в мене вийшло по спідометру, по одометру аж 175 кілометрів. Ну і нам залишилось ще трошки. Хочу показати вам мій тримач для телефону на спортбайк. Спортбайк — це ж така херня, що цей тримач нікуди і не повісиш, тому прийшлось вішати отакий. Він трошки шатається, звичайно, хоч дорога тут не ідеальна, але я вам скажу, вібрує він, ну так, типа, мілка вібрація присутня, і от я хвилююсь тільки про одне. Не те, що телефон звідси висунеться, бо вроді тримач більш-менш нормально, а те, що від цієї мілкої вібрації щось в телефоні відійде, бо, блін, ну, він так трошки лячно вібрує. Хоча з ним я проїхав вже, я не знаю, тисячі дві кілометри, мабуть, нічого не сталося. Мабуть, скоро я випущу відео про цей тримач, як його встановлювати, де я його взяв і все таке. А поки ми майже під'їхали. Ну що, трошки з'їхали з траси, і тут починається, звісно, така собі дорога. Якщо велике будівництво всі ці основні магістралі наші ремонтує, то про такі дорожки трошки забувається. Я взагалі, бачите, тут на дорозі тіньочок, і я їхав з візором в окулярах затемнених. І я, блін, просто їду і розумію, що я просто ями не бачу, як тут їхати. А потім цей затемнювач зняв, і стало більш-менш нормально. Ну, що сказати, ця дорога перестала бути такою жахливою, але все ж таки не топчик. Тут 100 км за годину не проїдеш. Ну що, знову ж таки, майже на місці. Зараз прибудемо. Ну що, десь там має бути цей будиночок на тому острівці, чи що? Погано видно. Але десь отут, мабуть, машини стоять, мабуть, десь тут і є парковочка. Так, це воно. Історія. Це острів рибалки, а тут, чи будиночок рибалки, тут написано «Острів кохання». Ось така історія. Що, прикольна місцина, але острівок сам, звичайно ж, маленький. Робити тут особливо ні на чого. Не знаю, рибу половиш, не половиш. Шашлик точно не пожариш, бо це не дуже культурно. Всередину потрапити не можна. А ну що там, видно щось, ні? Як там тебе прикрити, щоб тінка не було ніяк? Ну тут красиво, звісно, в кінці стоїть все. Пофоткаємося зараз на мосточку. Погано, що будиночок в тіньку, і поїдемо далі. Влад уже чекає. Все, пішов. Ей, почекай мене. О, біжи, стрибай за мною. Йо. О, сосиска така. Сосиска виплила. Оп.
кусок камыша. Прикольний будиночок. До речі, зустріли ми тут цікаву людину. Проїхав більше 1000 кілометрів з Харкова, ну, до Бердичева, ну і сюди. А ну розкажіть, що ви, де ви, як? Як так? Всім привіт! Це в мене волонтерський проєкт. Їду Україною 1000 км, вже проїхав. Збираю кошти на Збройні Сили. Ну, в принципі, основне це, скажімо так, допомогти нашим хлопцям. Але не просто проїхати, а це вже, ну, як скажімо так, докласти зусиль своїх фізичних, тобто передати енергію і свою, і усіх людей, які долучаються до збору, до допомоги. Тому буду вдячний, якщо ви приєднаєтесь, координати всі залишу. Дякую. Так, друзі, координати залишимо в описі, так що долучайтеся. Такі ініціативи суперові мають бути виконані. Дякую. Так, Влад мені каже, що давай би швидше, по-перше, він каже, по-друге, 33 кілометри чи година. І тут теж година, грубо кажучи, 6. Я не знаю, я йому кажу, давай поїдемо сюдою, а він мені каже, хер з ним, їдемо сюдою. А сюдою 52 хвилини. Я от реально не знаю, що тут зараз буде, що ми будемо їхати там годину чому. Коли обирав, не розглядав, ми більше. Поїхали. Ясно. А сюди? Я туди не поїду. Ну давай вам поб'єм. По трасі? А? Давай по трасі в об'їзд. Ну да, блядь, да. Воно ж правда хуже, тут є щось. А ну подожди, ну. Я скочу, може тут кусок. Так ну не може бути, бо час їхати. Ну давай нам. Ця об'їзна дорога, по якій їхати теж годину, як ви бачите, така сама фігова. Ну, звичайно, це не брусчатка, але, звісно, знову ж таки, 100 км на годину тут не проїдеш. Латка на латці, латкою заляпана. Хух, я думаю, ну, коротше, нас ще жодна машина не перегнала, це тільки тому, що у мотоцикла одна колія, а у машини дві. Дорога хрінова до ужаса. Не рекомендую сюди їхати. Що я вам скажу, друзі, треба було їхати не по першій дорозі через Брещатку, не по другій дорозі, оце через яку ми зараз їдемо, а по третій. Вона була 52 хвилини, найкоротша по часу, це треба було по ній їхати, але хто ж знав. Не робіть наші помилки, для цього ж ці відео і існують. Їдьте по самій короткій, нормальній дорозі. Я не записав оцей ендуро, як ми з'їхали з дорожки, ну нічого страшного. Не знаю, чи кожен день таке тут відбувається, але нам дуже пощастило, що нас зустрів оцей екскурсовод і зробив екскурсію і жіночкам, які прибули сюди до нас, і нам так само. Що сказати про цей маєток Терещенків? Так, він у дуже поганому стані. В будинку вже немає вікон, деякі вікна закладені кирпичем, цеглою. Штукатурка посипалася, віконні рами, де є, де нема. Коротше кажучи, стан дуже жахливий. Цей юнак майже в одного, так сказати, так би мовити, займається, ну не те, щоб реставрацію цього будинку, а він просто займається консервацією, бо ця будівля зараз знаходиться у власності монастиря жіночого. І відбуваються суди. Кому вона має належати, чи я, чесно кажучи, деталей не знаю. І от, щоб після того, як сюди щось вирішать від цієї будівлі, щось хоч залишилось, цей юнак робить це все власними руками.
Запрошують всередину, побігли. Ворота були інші явно. Просто радянський час, коли тут було училище, про яке ми ще згадали. І тераса не потрібно, тому зробили тут їдальню. Давайте зайдемо сюди. Про першу я розповів – авіація. Друга пристрасть Федора – музика. На цій сцені виступав видатний оперний співак Федір Шаляпін. І третя пристрасть Федора – кіно. Кріпилися кінокамери до літаків, а літак, облітаючи все навколо, знімав на відео. Уявіть, перші ці кінострічки, показані тут червоним на цій сцені. Люди з відкритими ротами дивились. Стара кладка, нова кладка. Угу, ку-ку. А, блін, стрьомно навіть туди палець сунути, хтось відкусить. Насправді раджу приїхати вам самим сюди, подивитися все на власні очі. Екскурсія, яку проводить юнак, вона дуже цікава і змістовна. Да, поїздка, яку ми планували зробити за годиночок 5, тривала годиночок 6-7. Ну, немає що робити, вибрали не той маршрут. І, звичайно, особливо через той маршрут ми трошки втомилися. І, ну, без зарядки тут прям ніяк. Просто ніяк. Причому я б не сказав, що я роблю цю зарядку, розминку більше, ніж Влад на фазері. Ні-ні-ні. Він так само дуже часто розминається. Бо погана дорога є погана дорога. І мотоцикл є мотоцикл, не дивлячись на те, він класичний спортивист з більш-менш рівною посадкою, або таке от спортивне ядро, як у мене. Ну і що сказати наостанок? Чи сподобалася нам ця подорож? Нам обом ця подорож дуже сподобалася. По-перше, оця рівненька дорога, взагалі люба дорога на мотоциклі, це просто психолог. Ти їдеш, ні про що не думаєш, ну, ні про що таке буденне, ні про роботу, ні про щось таке. Всі проблеми десь позаду. Це просто не передати. Психолог номер один – це мотоцикл. А головне, дуже сподобалося, що ми зустріли по дорозі велосипедиста, який проїжджає тисячі кілометрів заради мети підтримати ЗСУ. Я, звичайно, закину на цей збір і вам раджу зробити те саме. Тому що, ну, хто ж, як не ми, якщо не можемо тримати зброю в руках, то підтримуємо армію хоча б таким чином. Все. Дякую за увагу. Якщо відео вам сподобалось, звичайно, ставте лайкосик. Ну і до зустрічі у наступних відосах. Всім пока!